Мої вітання усім глядачам. В ефірі програма «Позиція». Сьогодні ми говоримо про перспективи переходу у правове поле ситуації на Донбасі. У нашій студії народний депутат України, представник блоку Петра Порошенка Степан Барна. Доброго дня. Доброго дня. Ну, на початку нашої розмови хотів би звернути вашу увагу на дві інформації. З одного боку, президент США остаточно зруйнував надії України на постачання летального озброєння, заявивши, що таким чином він залишає поле для дипломатичного врегулювання конфлікту. З іншої сторони, президент України підтвердив відведення важкого озброєння з боку самопроголошених ДНР та ЛНР. От як ви сприймаєте і першу, і другу інформацію? І чи свідчить це про перехід збройного конфлікту у якусь нову стадію? Перше, я свято переконаний в тому, що питання врегулювання ситуації на сході України треба вирішувати мирним шляхом. Ми принципово стояли і стоїмо на позиції збереження людських життів, людей, котрі там стоять в обороні нашої території, які захищають територіальну цілісність України. Одночасно, я був завжди скептиком будь-якого формату переговорів і про це говорив неодноразово. Я не вірю в переговори з Російською Федерацією. Я про це говорив неодноразово і продовжую на цьому наполягати і сьогодні. Чому? Тому що ані нормандський формат, ані астанський, ані мінський ніяких формат, гарантії. Жоден формат не дає гарантій виконання зобов'язаних взятих Росією. Я спілкувався неодноразово з представниками міжнародних середовищ, міжнародних організацій, депутатами парламентів Європи. Всі вони в один голос говорять одне, що підпис і заява президента Росії Владимира Путіна не варти того паперу, на якому підписаний цей документ. Тому принципово я і надалі стою, що ми маємо робити всі заходи вживати, котрі дають можливість нам забезпечити врегулювання ситуації на Сході за допомогою виключно власних ресурсів. Друге, ми маємо розуміти, що Україна перебуває в умовах тотальної війни. Ця війна відбувається в кількох площинах. Об'єктивно, це перший фронт. Це фронт, коли на передовій стоять наші хлопці. Це 50 тисяч мужніх героїв, котрі обороняють територію і захищають нашу державність від агресії, від тих придисвітів, від тих терористів, котрі там перебувають і намагаються знищити не тільки своє, там, де вони жили, а знищити все довкола. Бо більше по-іншому це назвати не можна. А з другої сторони, ми розуміємо, що є дипломатичний фронт, в якому ми перебуваємо. І зрозуміло, що комплексний підхід до цього питання дає можливість максимально завдати шкоди нашим ворогам, в тому числі Владимиру Путіну. Коли ми сьогодні говоримо, чи готова Україна йти в пряме протистояння з Російською Федерацією, є проблеми. У нас не проблема з людьми, є проблема з зброєю. Але чи варто сьогодні, виходячи з тих обставин, коли в нас достатньо зброї немає, віддавати людське життя? Ні. Тому позиція така, що ми маємо сьогодні заморозити конфлікт. І саме в цьому випадку для нас є актуальним, як ніколи, дипломатичний фронт, котрий дає нам це можливість зробити. Виходячи з того, що це дає можливість нам частково зупинити військове протистояння, внаслідок якого, ми пам'ятаємо, в часи згинули щодня від 30 до 40 хлопців. З другої сторони, ми маємо вживати всі заходи, в тому числі тиснути на Європу і світове співтовариство з тим, щоб здійснювати і розширяти формат санкцій. Кожна зустріч, внаслідок якої відбуваються певні переговори, вони йдуть шкодою для Росії. Росія не навчена виконувати взяті на себе зобов'язання. Спілкуючись з європарламентарями, всі вони вже в один голос говорять. Нема з ким про що говорити. Одне роблять, друге говорять, і третє щось собі думають. Тому це вже є нашою перевагою, те, що ми заставили світ повірити в те, що Путін ні на Севастополі, ні на Криму, ні на Донецьку, ні на Луганську не зупиниться. Наступною може бути Естонія, Латвія, Литва, Фінляндія, будь-яка інша країна. І такі ж самі можуть бути вжиті заходи з застосуванням так званої гібридної технології, агресії, коли один відповідний момент з'являються зелені чоловічки і починають здійснювати управління на певній території. Тому ми стоїмо на тій позиції, що надалі ми можемо врегулювати це питання тільки шляхом комплексної боротьби, працюючи на всі фронти, роблячи все, щоб підсилити власну обороноздатність. В нас сьогодні потужний військово-промисловий комплекс, він має бути запущений. Сьогодні ми маємо величезні підприємства,
військово-промислового комплексу. Здатності ми також маємо сподіватися лише на себе. Першочергово на себе. І я думаю, що в нас достатньо технічних засобів, досвіду, інженерів, винахідників, конструкторів, котрі дадуть можливість і зроблять роботу в напрямку тому, щоб ми мали надсучасне озброєння. Одночасно ми сподіваємося на те, що і інші країни Європи, зокрема, і світу, Сполучені Штати Америки, змінять свою позицію. Ми бачимо, під яким тиском сьогодні перебуває Барак Обама з боку республіканської партії. Я думаю, що ця ситуація відносно України дасться добре в знаки для демократичної партії в Америці. І я переконаний, що наслідок такої позиції, беззубої позиції Сполучених Штатів Америки, країни Європи, багато хто з них потерпить фіаско. Я спілкувався з звичайними людьми в країнах Європи, Сполучених Штатах Америки. Симпатії простого народу на нашій стороні. От нещодавно я повернувся з Ірану. Там ми спілкувалися біля іранського меджлісу. Підійшли звичайні хлопці, там віку, я не знаю, там 15-16 років, і питали нас, звідки ми. Коли я сказав, що ми з України, вони казали, що вони нам співчувають і підтримують. Якщо вже в Ірані знають, що по відношенню до України вчинена агресія, то що маємо говорити про це світове співтовариство? Так. На вашу думку, от інформація про відведення важкого озброєння з боку ДНР та ЛНР, особисто вам вселяє надію, що мінський план можна буде виконати в повному обсязі? А це другий пункт наших взятих нами на себе зобов'язань. Якщо ми говоримо про те, що ми ведемо війну в форматі дипломатичного і військового фронту, ми маємо розуміти, що має відбуватися кілька кроків, спрямованих на вирішення цього питання. Отож, розмежування, припинення війни, припинення протистояння, припинення обстрілів територій – це є кроком номер один, який повинні здійснити наші сторони, українська сторона. Для того, щоб дати зрозуміти тій стороні, що насправді мастіть собі голову, це ваша вже проблема. І Росія має взяти на себе відповідальність за тих громадян, котрі там перебувають. Вона має взяти на себе відповідальність за їхнє соціальне забезпечення, має взяти на себе відповідальність за газове, за економічне забезпечення, за утримання території. Як це має бути забезпечено на законодавчому рівні? Це має бути забезпечено на рівні прийняття відповідних законів, змін до закону про особливий статус Донецької, Луганської областей. І я в цьому впевнений, що ми повинні зробити всі кроки для того, щоб та сторона, українці, котрі там проживають, і громадяни, котрі там проживають, мають самі боротися за своє майбутнє. Ми сьогодні вже є свідками того... Ми ж не можемо говорити, що ця територія, за прикладом Крима, є анексованою, адже Росія... Я спокійно можу говорити про те, що ця територія є анексованою. Чому ми говоримо, вживаємо термін анексія Донецької і Луганської областей? Тому що там присутня російська армія. Там, де присутня російська армія, територія є анексованою. Якби не було там російської армії, ми б давно провели антитерористичну операцію і завершили очищення цієї території від ворожого елементу. Але з огляду на те, що там присутня армія, регулярна російська армія, і це є підтвердження і міжнародних організацій, з цього приводу є виступи політиків, і в тому числі, до речі, ви знаєте, що потерпів внаслідок цього і Борис Німцов, який мав доповідь з приводу того, що на території Донецької, Луганської областей присутні російські десантники. Відповідно, про що ми маємо говорити в цих умовах? Ми маємо говорити про те, що ми маємо вжити відповідних заходів, котрі дадуть можливість нам зберегти, бодай, на даному етапі свої життя, життя наших хлопців. Тому другий етап – це ми маємо розмежування, яке ми повинні сьогодні зробити. А третє – про те, що говориться в Мінській домовленості. Хлопці, хочете виборів? Про що говорить, до речі, Росія? Вони хочуть провести вибори. Добре? Але вибори на цій території, Донецькій і Луганській областях, не будуть так, як це відбувалося на прикладі Криму і Севастополя, під дулами зелених чоловічків. Вибори там мають бути, відбутися за одних обставин, коли на цій території, Донецькій, Луганській областях, буде піднятий український прапор, а вибори будуть проведені за чинним українським виборчим законодавством. В протилежному випадку ми цю територію надалі вважатимемо анексованою, з відповідними наслідками, з відповідною присутністю наших Збройних сил. І не інакше, бо ми не будемо визнавати агресію і анексію території держави Україна з боку Російської Федерації. Це принципове питання, і будемо вживати всіх заходів для того, щоб повернути не тільки Донецьк, Луганськ,
Крим і Севастополь, а все те, що належить нам з контрибуцією з боку Російської Федерації. На вашу думку, от ці вибори на Донбасі можна провести, чи можна встигнути до проведення місцевих виборів України? Все буде залежати від багатьох факторів. З однієї сторони, це міжнародної спільноти. Наскільки вона буде згуртована в питаннях України, наскільки вона буде здатна приймати рішення, котрі будуть спрямовані і здійснювати відповідний фінансовий тиск на Російську Федерацію. Хочу зазначити, попри все, як би ми критично не ставилися до позиції Петра Порошенка в умовах, коли він говорить про необхідність застосування ембарго, і багато скептиків говорять, що цього не потрібно робити, сьогодні Росія вже чітко отримала і зазнала поразку. Вона втратила близько 300 мільярдів доларів власних прибутків. Це багато росіян в самій ж Росії задумаються, чи потрібна їм ця війна, віддавати свої життя, втрачати в економічному і матеріальному плані, заради того, щоб задовольнити амбіції одного карлика, який живе в Кремлі, в якого є мільярдні статки, а можна сказати десятки мільярдні статки. Достатньо в нього своїх можливостей, а які далеко не співмірні життям звичайного росіянина в Росії. Але одночасно ми вживаємо всіх заходів для того, щоб ця свідомість серед російського населення також проснулася. Бо ми не воюємо з російським народом. Ми воюємо з російською агресією. Ми воюємо з кремлівським імперіалізмом і путінським режимом. От що нашим є сьогодні суб'єктом війни. Тому всі ж заходи, які дають можливість завдати максимальної шкоди цьому імперіалізму, треба здійснювати. От ви говорите про думку населення Російської Федерації, а от як Україна має діяти, щоб змінити думку населення Донбасу? Ми знаємо, що воно підтримує також і ДНР, і ЛНР. Не можна говорити про те, що підтримує. Чому? Тому що ми сьогодні вже є свідками того, що відбувається в Криму. Вже опитування показали, що більше 60% населення Криму вже хоче повернутися додому, до України. Відчули рай. Відчули щастя, відчули ціну російського рубля і соціальний захист Криму. І повірте, в умовах Криму це ще досить комфортні умови. Бо в самій Росії набагато гірша ситуація з точки зору матеріального становища населення і людей. Тому, я думаю, та сама ситуація буде і в Донецьку, і Луганську. Лише одна проблема, що в Донецьку, і Луганську Путін вже не дурний. Він не хоче здійснювати відкриту окупацію території, щоб взяти на себе відповідальність за цю окупацію території. Чому він цього не хоче робити? Та тому, що він не хоче тратитися матеріально на утримання 5 чи 6 мільйонів людей, котрі там проживають. Бо їм треба платити пенсії, їх треба годувати, їх треба забезпечити газом і теплом. Ця частина території... Легко сьогодні говорити про те, що, мовляв, винні укри і винні укропи, котрі воюють з вами і не дають можливості вам повноцінно і нормально жити. Сьогодні в Криму вони там повноцінно можуть відчути щастя Російської Федерації. Але вже більше 60% людей відчуло, що нема там щастя. І я впевнений, що завдяки такій ситуації ми отримуємо і рівень підтримки серед населення Донецької, Луганської областей, ідеї повернення до України. І друге, ми повинні також не сидіти і чекати. В даному випадку це ключове завдання, яке сьогодні має бути поставлене перед цією вертикалі державної влади. Це інформаційна, ідеологічна робота, яка має робитися державою України. Хто має нести відповідальність за те, що 20 років ідеологічна робота в Донецькій, Луганській, Криму і в Севастополі не проводилася? До речі, це могло стати причинами того, що така ситуація була реальна. Хто має нести відповідальність за те, що на цих територіях розвивалися, панували проросійські шовіністичні організації? Хто має відповідати за те, що на території України діяли на протязі 20 років спецслужби Російської Федерації, і з ними ніхто не боровся? І діяли ті, хто боровся проти території. Хто, на вашу думку, має відповідати? Має за це відповідати ті чиновники, котрі були на посадах, починаючи від керівників Служби безпеки, закінчуючи посадовими особами, президентами, прем'єрами, котрі спричинялися до того, щоб ця ситуація склалася. Чи мають вони реально відповісти за це? Безперечно. І це питання принципово
ми маємо розібратися зараз, для того, щоб, як історик говорив, щоб унеможливити це в майбутньому. Ми маємо сьогодні, ми вже сьогодні по гарячих слідах здійснюємо кроки, які дають можливість це питання виправити. Це ми створюємо вже Міністерство інформації і інформаційної політики. Хтось каже, треба чи не треба. Я стою принципово на позиції «треба». Треба розуміти, що українське суспільство готове до війни. Готове до війни не тільки прямого військового протистояння, а й до інформаційної війни. Мені дуже сподобалася ідея створення інформаційної армії. Сьогодні дуже багато людей сидить вдома і не знає, як долучитися в якості волонтера чи в якості бійця, котрий може боротися за державний суверенітет України. Сьогодні ідея створення інформаційної армії – це один з елементів боротьби. І, зокрема, в Донецькій і Луганській областей. Кожен, хто з нас буде спілкуватися з жителями Донецької і Луганської областей, Криму і Севастополя, буде підтримувати їх там, буде допомагати їм, буде переконувати їх в тому, що вони мають повернутися до рідної батьківщини, і в тому, що той режим і ту банду, котра там панує, треба ліквідовувати і знищувати чим скоріш. Бо сьогодні ці люди породжують безладдя, ці люди породжують знищення свободи, цінності людей. Сьогодні на території Луганської і Донецької областей немає влади. Сьогодні керують цією територією банди, бандформування, терористи, котрими під дахом президента Російської Федерації Путіна. І тим, що ми піднімемо людей в цих областях, ми можемо зробити все для того, щоб ці території повернулися до складу України. От МЗС України на цих вихідних повідомили, що Київ готовий розмовляти з представниками Донбасу. З ким готові розмовляти особисто ви? Я не бачу необхідності з кимось говорити, бо вони і так нічого не вирішують. Скажіть, як можна вирішувати чи говорити з кимось, якщо там в Горлівці одна банда, в Донецьку – друга банда, в Луганську – третя, Алчевську – там четверта, і пішло-пішло-поїхало. І в кожній місті своя банда, яка по-своєму грабує, по-своєму трактує закони, по-своєму встановлює закони і, перепрошую в лапках, віджимає в людей майно, так як вони це говорять з Ютубу. Відповідно, про що і з ким там говорити? Один можливий варіант сьогодні говорити це і вирішувати це питання в форматі міжнародного тиску на Путіна. Чим більше ми прижмемо Путіна з тим, щоб він відмовився від підтримки гумконвоями, зброєю і амуніцією цих бандформувань, з тих пір ми можемо говорити про повернення цих територій. І говорити на цьому етапі жодним бандитським формуванням нема потреби. Бандитів треба розстрілювати, які мають в руках зброю. Говорити з кимось нема потреби. Я в це не вірю. Я вірю в домовленості з світовою спільнотою. Так, вони не є чіткими, але вони є перспективними. І люди, котрі говорять, люди виконують зобов'язання. Сьогодні ти говориш з бандформуванням в Горлівці, а завтра Донецьке бандформування говорить про те, що воно вважає Горлівське бандформування неправильним, проукраїнським і націоналістичним. Ну, відповідно, про що із ними говорити? Тобто до проведення реальних виборів говорити немає з ким? Про вибори можна говорити за таких обставин. І це треба говорити товаришу Путіну. Що допоки на території Донецької, Луганської областей не буде відновлене чинне законодавство, закон і Конституцію України, українська влада і вибори не будуть проведені за українським законодавством, про вибори і легітимізацію цього виборчого процесу говорити нема про що. Про що говорити з бандитами? В рамках змін до Конституції, що може запропонувати Україна Донбасу? Ми можемо запропонувати все. І зрештою, нічого не було такого, щоб давало підстави багатьом людям, котрі проживали в Криму чи в Севастополі, в Луганську чи в Донецьку, засумніватися в своїх можливостях. Зараз вони вже засумнівалися в своїх можливостях. Бо ті, хто підтримував в Криму раніше проросійські рухи, і, зокрема, дуже багато зрадників військових, сьогодні їх звільняють з армії. Їм пообіцяли заробітні плати, їх позбавили заробітних плат. Їм пообіцяли пенсії, їх позбавили цих пенсій. Контрадмірал Ільїн, зрадник, командуючий Чорноморським флотом України, сьогодні судиться з державою Україна, щоб йому виплатили пенсію. Бо його позбавили всього.
та сторона, який він зрадив. Зрадників не потребує ніхто. Така сама ситуація буде чекати всіх решту. Тому той, хто думав, що побудує собі рай в Російській імперії, глибоко помиляється. Ті, хто мовчав тоді під час подій, котрі мали місце анексії цих територій в березні, квітні місяці, тепер усвідомлюють, що вони втратили шанс на свободу. Вони втратили шанс на нормальне життя. Вони перетворилися в сіру зону на кшталт Придністров'я, де немає ані авіасполучень, ані немає нормальної комунікації, ані немає нормального зв'язку і фінансових розрахунків, немає нормального розвитку бізнесу. Я стою на позиції, що ми маємо максимально жорсткі вести заходи для того, щоб ізолювати максимально цю територію. Хоче Росія брати на себе відповідальність, нехай бере відповідальність за цю територію. Ми маємо адресно і цільово підтримувати тільки тих громадян України, котрі визнають Україну, котрі визнають закон і Конституцію України. Стосунки з Російською Федерацією, ви бачите їх можливий вихід у якесь правове поле? Говорити про стосунки з Росією можна тільки в одному випадку. Перше, це після повернення всіх анексованих територій. Ми можемо говорити про відновлення відносин. Це друге. Ми можемо про це говорити тільки після звільнення наших політв'язнів, котрі перебувають в полоні сьогодні в російській тюрмі. Це і Савченко, це і кінорежисери, журналісти і багато-багато інших громадських діячів, котрі підтримували територію України, підтримували український суверенітет і сьогодні перебувають в полоні. Ми можемо говорити тільки після цього про якийсь початок переговорів. Допоки цих переговорів нема, моя позиція така. Нам треба готуватися до більшої конфронтації, нам треба готуватися до формування великої сильної армії. Нам треба готуватися до того, що ми маємо накопичувати зброю, ми маємо формувати повноцінну українську армію. Ми вже зробили висновки з того, як поводилися ті чиновники, котрі нищили і по чиєму завданню вони нищили українську армію. Сьогодні ми це все відновлюємо. Відновлюємо завдяки людям, відновлюємо завдяки добровольцям, відновлюємо завдяки волонтерам, котрі підтримують цю армію. Я думаю, що це шлях нашого майбутнього. Чим сильніше в нас буде фактор присутності нашої армії, чим більше ми будемо мобілізовані, чим більше Путін буде бачити, що ми готові до протистояння, карлик, московський карлик, здригнеться, я в цьому впевнений. Я переконаний, ми маємо знати психологію цих людей. Вони будуть втікати одразу після конкретного удару кулака. Після цього вони втічуть. В протилежному випадку вони далі будуть брати, перепрошую, як вони беруть там на Сході і в Луганську в лапках на понт, і це головна в них ідея їхніх зброї. Але більше вони не здатні. Якщо говорити про сьогоднішню роботу парламенту, які пріоритетні завдання у найближчій перспективі ви виділяєте? Принципово ми маємо розуміти, що це питання третього фронту. Реалізація реформ, боротьба з корупцією – це те, що сьогодні країна вимагає. Сьогодні вимагає цього все українське суспільство. Сьогодні вимагаємо, люди готові потерпіти, люди готові стягнутися, але люди не допустять, що в умовах, коли ми проводимо реформи, якийсь чиновник збагачується, їздить на мерседесах, їздить і відпочиває по курортах. Якщо країна перебуває в умовах війни, то війна для всіх, а не для простого громадянина. Що кожен громадянин хоче вже відчувати якісь певні результати. Ми сьогодні маємо не тільки тягнути останні жили простої людини, а ми маємо стягнути ці жили зі всіх. У першу чергу з олігархів, які мають поділитися в умовах війни, коли країні складно, з країною. Ніхто не дасть нікому право грабувати народ, не дасть право грабувати українську економіку. Тому сьогодні ми маємо питати наших чиновників. Починати з прем'єр-міністра України Арсенія Яценюка, який вже рік є прем'єр-міністром. Що ти зробив на протязі річної своєї каденції в якості прем'єр-міністра, щоб в Україні було реалізовано реформи в системі правоохоронній, охорони здоров'я, освіти, міліції, прокуратури і так далі? Що ти зробив, щоб сьогодні відбулася реформа Збройних сил України? Щоб в нас армія була забезпеченою, щоб армія мала
добре обладнання і зброю. Що ти зробив для того, щоб кожен громадянин почував себе краще? І, зрештою, чому ми не питаємо сьогодні і Кабінет міністрів, і економічний блок, чому гривня є нестабільною? Ми маємо його питати, бо сьогодні, коли хтось акцентує увагу на тому, що, мовляв, винен в цьому Національний банк. Національний банк – це не просто гривня. Гривня – це не просто папірець. Гривня – це експортні можливості, це економіка. А економіка – це Кабінет міністрів. Це персональна відповідальність прем'єр-міністра за економічні перетворення, котрі мають місце сьогодні в державі. І якщо він це не спроможний зробити, хай йде геть міністр, хай йде геть кожен посадовець, котрий відчуває, що він не витягує здійснювати керівництво країною в умовах війни. Але це головний аргумент є наш, коли покращення життя і добробуту людей буде відбуватися в Україні. В умовах тотального зубожіння, яке має місце в Криму, Донецьку, Луганську. За таких обставин люди самі будуть повертатися, самі будуть зміщати ці банди. Бо там вже ходять наші диверсійні групи, групи, які формуються з добровольців, які служили в армії, служили в спецназі, які себе називають партизанами, які борються за територіальну цілісність нашої держави. На завершення, будь ласка, дуже коротко, майже одним реченням, ваша діяльність в рамках депутатського контролю, на що сьогодні спрямовано? Дякую. Так от, оце є один з тих напрямків, в якому ми маємо працювати. Це боротьба з корупцією. Сьогодні ми підняли питання у всіх сферах виконавчої вертикалі влади, де можуть мати місце прояви корупції. Наше завдання – коробка кожного корупціонера, незалежно від рангу, від статусу, від партійної приналежності. Вкрав – сиди. Познущався з людей – сідай в тюрму, іди з роботи. Це принципова позиція має стосуватися по відношенню до іншого, до кожного чиновника. Тому ми піднімаємо питання про притягнення до відповідальності представників фіскальної служби, прокурорів, міліції, особливо чиновників різної рівня влад. Бо це для нас сьогодні якраз є сигналом, спільно з Генеральною прокуратурою, спільно з адміністрацією президента, питання відповідальності перед суспільством. За те, що реформи починаємо з себе. В першу чергу маємо карати тих, хто взяв на себе відповідальність державного службовця, а їх не виконує. Тому я впевнений, подолавши корупцію, ми переможемо Путіна в собі. Дякую вам за цю розмову. Глядачам нагадую, що гостем студії був народний депутат України Степан Барна. Залишайтеся із парламентським і далі.